Руїни Хустського замку – одна із головних родзинок Закарпаття. Про те, щоб зблизька побачити те, що залишилось від замку, потрібно піднятися на вершину. А дорога, яка веде на гору, давно потребувала реконструкції. Перший грантовий проєкт – це нова дорога, вимощена 5 метрів шириною і довжиною 1,2 кілометра. Це від початку, від підніжжя і до руїн замку гори 1,2 кілометра з влаштуванням всієї інфраструктури. Тобто лавочки, мусорні бачки, світильники сучасні. Посередині цієї дороги у нас буде зроблений проєкт міні-замка, де зможуть туристи, дітки зайти, подивитися, пофотографуватися. Три рази Хустською міською радою подавалися заявки на одержання гранту для реалізації проєкту з реконструкції цього шляху. А це із поляками, угорцями і, зрештою, зі словаками. Якраз з останніми і вдалося його виграти. Вартість проєкту – 18,5 мільйонів гривень. Ці роботи, тендер виграний у нас словаками. На сьогоднішній день вже профінансовано порядка 50 тисяч євро. Це доля Європейського Союзу. 10% ми профінансували. І ці роботи вже розпочаті з 10 січня. Роботи зараз йдуть: ґрунтова вивозка, підсипка, щебенева, прокладка комунікацій. І ця робота серйозно проводиться. Ще один проект, який вдається запустити, це облаштування територій біля підніжжя Хустського замку. Проєкт із угорцями вартістю 6,5 мільйона гривень. Це також інфраструктура, бруківка, зупинка для транспорту легкового і автобусів, четвертий невеличкий фонтан. Плоский, дуже цікавий по проєкту. По цьому грантовому проєкту виділили більше вже коштів, порядка 120 тисяч євро. Вони вже у нас на рахунках, і ці роботи ми також розпочали. І ми їх зараз активно проводимо у життя. Якщо Бог дасть, то ми би дуже хотіли до кінця року завершити цей проєкт. Єдина у нас проблема в тому, щоб не було збоїв із частиною фінансування з боку Європейського Союзу. Свою частину ми будемо забезпечувати з міського бюджету. До слова, обидва проекти передбачено завершити до 2021 року.